проєкт рішення 1288, що стосується погодження проєктно-маркової угоди в процесі виконання розглянутої господарським судом Тернопільської області. Справа номер 1-151-379 про стягнення з приватного підприємства СС «Сервіс Центр Стрей» 5 401 036 гривень на устойки на користь регіонального відділення Фонду державного майна України по Тернопільській області. Слід нагадати, що на виконання у відділі примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Тернопільській області перебуває виконавче провадження з виконанням наказу господарського суду Тернопільської області від 8 жовтня 2007 року вище згаданій справі, відповідно до якої на користь регіонального відділення Фонду державного майна України по Тернопільській області, відповідно до рішень Тернопільської обласної ради від 21 квітня 2005 року номер 435 та від 10 вересня 2009 року номер 772, регіональному відділенню Фонду державного майна України по Тернопільській області делеговано повноваження з приватизації Тернопільського обласного комунального підприємства фірми «Тернопільавіаавтотранс» та в інтересах Тернопільської обласної ради виконувати функції стягувача виконавчого провадження на підставі вищезгаданого судового наказу щодо примусового виконання судового рішення. Отже, 17-го